друзі, місто Львів, у нас осінній бум продовжується. Ви бачите, навіть до сервісної служби утворилася така черга з нових тракторів. Техніка очікує на передпродажку, на мийку, і після цього вона поїде до своїх господарів. Фотон реверсний, Сінтай 244, Донфенги стоять в черзі. Ця вся техніка вже має своїх господарів. І найближчим часом, сьогодні-завтра, вона поїде до своїх власників. Тож, якщо вас цікавить новий тракторець з гарантією, з безкоштовною доставкою, з пакетом документів, звертайтесь до нас. Вся техніка є в наявності. Працюємо 24/7. Відвантажуємо безкінечно трактори. Ось, давно такої черги не було в нас на відвантаження.